Пляж «Золотий берег» – це одне з улюблених місць відпочинку серед чернігівців. Попри його сезонність, відвідувачів тут немало в будь-яку пору року. От зараз, наприклад, містяни насолоджуються водопіллям, яке влаштувало на звичайному пляжі справжній природній квест. Захоплення таке природне явище викликає не лише в людей. Зранку і з вечора завжди сюди ходимо. Йому дуже жарко, і тому вода – це для нього. Їй дуже подобається, і не тільки їй. Ми вечором поїжджаємо, гуляємо на мотоциклі. Ну їй взагалі супер, я бачу, вона в захваті. Двічі, ціле літо, двічі там на пляжі ми відпочиваємо на день. Відпочити на пляжі та пройти цікавий природній квест із засуканими штанями – одна з улюблених весняних розваг чернігівців. Здавалося б, наче дитяча забава. Утім, попри це, надзвичайно цікава, весела, медитативна, а інколи навіть романтична. Ну, я думаю, дівчатам подобається, коли так хлопці на руках носять. Звісно. Необично на площадці гуляти, необичний пляж. Чуть-чуть приносить позитиву така погодня аномалія. Єдине, що так цікаво, що так мало людей. І дітей. І дітей. У пошуках героїв для нашого опитування вирішуємо пройтися вглиб пляжу. Дістатись туди можна лише по воді. Від ідеї зняти кросівки і піти вбрід ми відкараскувались до останнього. Я намагалась трошки схитрувати і перетнути затоплений шлях, перескакуючи по шинах, які, наскільки я розумію, там лежать спеціально для цього. Утім, успіху не досягнуто. Довелося все-таки знімати взуття і йти по коліна в десні на інший бік пляжу. Тут ми зустріли ще кількох відпочивальників. Хтось із них приймав сонячні ванни, інші ж повільно прогулювались підтопленими доріжками, а дехто вже навіть розпочав купальний сезон. Десна у нас самая лечебная десна. Так що молоді люди моєго возрасту, якщо у кого що боліть, ідіть на десну. І десна вас всього вилічить. Та якщо сама десна лікує, то її сусіди таким способом оздоровлення насолодитися сповна не дають. Комарі та мошки обсідають відвідувачів з усібіч. У кожного тут свій спосіб боротьби з ними. Комарі, мошки, ну зараз тільки надокучливі такі, а після 6 числа, по-моєму, праздник, повинні вже спасти. Так що чекаємо на гарну погоду і без мошок, і без комарів. Кусають. Як ганяєте, як справляєтеся? Ніяк. Махаємо руками. Я не знаю, як кого, а в мене щось, і жена теж моя. Що, мол, сильно кусають, не можу, на вулицю не можу вийти. А я так ні. Мене не дуже. Ні, мене не кусають. У мене є два спрея з собою. Мошки і комарі мішають. Але собачку вигулювати треба. Двічі на день ми сюди приїжджаємо і граємось м'ячиком. Звісно, я б вже і розділся б туди, якщо б. А возле десни нема. От тут. Не кусають вже мене, бачиш. Та нічого, якось не дуже сильно кусають, а ввечері можна напирскатись чи вдягтись, тому нормально. Зараз спостерігається повільний спад води. Вже найближчим часом Золотий берег набуде звичного свого вигляду. Тож, якщо ви ще не встигли прогулятись підтопленим пляжем, але хочете спробувати, покваптеся.